Олександрійські дітлахи зіграли у міні-футбол. 14 жовтня на полі зі штучним покриттям стадіону «Ніка» відбувся щорічний турнір з міні-футболу серед шкільних команд міста. Традиційні змагання до свята Покрови українського козацтва та Дня захисника України вже вчетверте організував футбольний клуб «Олександрія» разом із управлінням освіти, молоді та спорту і міською федерацією футболу. Опікувався турніром заступник губернатора Кіровоградщини та депутат міської ради Андрій Коломійцев. Організатори розпочали змагання з урочистостей, привітали дітей зі святом футболу та Днем захисника України, побажали учасникам чесної гри та перемоги найсильнішим. Діти та дорослі виконали державний гімн України. І розпочалася гра. У турнірі взяло участь 14 команд майже з усіх шкіл міста. Приємною несподіванкою для дітлахів був візит народного депутата України Анатолія Кузьменка. Нардеп привітав юних футболістів зі святами. Сьогодні в нас свято, сьогодні день Покрови Пресвятої Богородиці, день українського війська, день козацтва України. І дуже приємно дивитися сьогодні на це дійство, що відбувається сьогодні на честь цього свята. Спортивні змагання діток – це майбутнє нашого війська, це майбутнє нашої України, це майбутні воїни, це майбутні спортсмени, це майбутні українські хлопці, які будуть відстоювати честь нашої неньки України. І тому я вітаю всіх святом, бажаю всім здоров'я, добра, благополуччя. А на спортивному змаганні повинно бути чесне, об'єктивне судійство, і перемогти повинен сильніший. Школярі цього року мали унікальну нагоду взяти участь у справжньому майстер-класі від народного депутата. Анатолій Кузьменко згадав свій футбольний досвід і показав, як потрібно забивати голи. З дитинства займався цим видом спорту. Я багатьма видами спорту займався, але цим займався, мабуть, саме більше. Да, я народився, виріс в селі Головківці. Да, весь час грав за футбольну команду, різні колгоспи називалися. Да, до того, поки був колгосп імені Калініна, останній колгосп, який я був цей. Футбольна команда Головківка була багаторазовим чемпіоном району, грала на область, багаторазовим чемпіоном області. Там на той час була сильна команда. На той час були об'єднані Мартоїванівка, Головківка, Звінігородка. Це таке було на той час об'єднання у колгоспі імені Калініна. І тому була сильна команда. І ніколи ми не пасли задніх. Чого желаю нашим олександрійцям сьогодні. ПФК Олександрії бажаю такого. Учасників турніру цього року розподілили на 4 групи. Команди в групі грали між собою 2 тайми по 7 хвилин. Переможці кожної групи потрапляли у півфінали. Діти грали із захопленням, боролися за кожен м'яч, раділи перемогам та сумували після поразок. Увесь турнір школярів підтримував Андрій Коломійцев, котрий прийшов на змагання із дружиною та сином. Напевно, я підтримую всіх загалом, а більше всього я підтримую ті команди, які хочуть перемогти. Да? Особливо там, в минулому році, коли приймали участь дівчата в футбольних змаганнях, то я болював за ту команду там, де грають дівчата. Можна так сказати. З іншого боку, у мене син навчається в колегіумі, я навчався в другій школі, дружина в 15-й школі. Ну, зрозуміло, що кожен боліє за свою школу. Ну, звичайно, я знаю багато тренерів, багато вчителів фізкультури. Тому, скоріш за все, я буду болівати за всіх. Хай переможе футбол. Андрій Коломійцев упевнений, що цей турнір особливий за своїми масштабами та популярністю серед школярів міста. І намагається залучити до футбольних змагань і свого сина. Я його намагаюся залучати до футболу. Я маю надію, що в колегіумі там більш уваги приділяється саме футболу. Але поки що не залучив. Але він із задоволенням спостерігає зі мною, коли відбуваються матчі на домашньому стадіоні нашої команди «Олександрія», а також із задоволенням приходить на такі змагання і сьогодні заявив, що буде вболівати за колегіум. Особливим був турнір ще й за рівнем своєї гостроти. Запал юних футболістів ближче до фінальних ігор лише розгорався. У перерві діти мали нагоду пообідати смачною кашею та чаєм, котрі приготували для школярів кухарі військової частини 2269. Тому до матчу за третє місце та фіналу футболісти підійшли повні сил та енергії. А поборотися за призи довелося. У матчі за третю сходинку команда
Ліцею інформаційних технологій здобула важку перемогу над 16-ю школою. Бажання перемогти команди «Літу» оцінили судді. І саме учень ліцею отримав звання кращого гравця турніру. Я дуже радий, що наша моя команда виграла, що я зміг виграти кращого гравця. Дуже гордюся цим. Також хочу подякувати своїй команді, що вона дуже добре грала і виграли третє місце. Найцікавішим і найважчим видався фінал. У поєдинку зійшлися футболісти 17-ї школи та гімназії імені Тараса Шевченка. Гравці з гімназії Шевченка добре трималися майже увесь перший тайм, але все ж таки пропустили, і голкіпер не зміг втримати сліз. У другому таймі школярі 17-ї школи додали в своїх атаках і навіть незважаючи на червону картку та вилучення, провели третій гол у ворота команди гімназії. Перемогу турніру з мініфутболу вибрав Олександрійський навчально-виховний комплекс номер 17. Гра була дуже тяжкою, але це перше місце, це дуже круто. Ладно, спасибо всім за ігру. Ми перемогли, тому що в нас був командний дух і сила перемагати далі. Дуже раді всі члени команди. Отримали перше місце, це другий рік підряд, це дуже круто. На церемонії нагородження було багато подарунків – командних та індивідуальних. Кожна команда традиційно отримала м'ячі від технічного спонсора футбольного клубу «Олександрія» компанії «Найк». Ми підготували кілька комплектів. Спільно з компанією «Найкі» це будуть футбольні м'ячі для кожної команди, учасника. Неважливо, чи вони займуть перше місце, чи займуть останнє місце, і як вони виступлять, це не принципово. Тому що футбольний м'яч – це, здавалося, така проста річ, але в школах їх дуже часто не вистачає. І на даний момент не кожна школа забезпеченими футбольними м'ячами. А так як компанія Nike є технічним спонсором нашої команди, то ми з ними домовились про те, що вони нам нададуть ці м'ячі для того, щоб діти могли займатися якісними футбольними м'ячами. Призерам та переможцям вручили дипломи, кубки за зайняте місце, бронзові, срібні та золоті медалі і фірмові сумки «Nike» кожному гравцю трьох команд. Індивідуальні нагороди та сувеніри від футбольного клубу «Олександрія» дісталися кращому воротареві, бомбардирові та гравцю турніру. А на додачу школярі вибороли сертифікати на 2, 3 та 5 тисяч гривень за третє, друге та перше місце. Школярі зможуть придбати спортивний інвентар та інші необхідні речі для свого навчального закладу.